Столичні правоохоронці затримали головного редактора інтернет-видання «Страна.UA» Ігоря Гужву. Його підозрюють у вимаганні грошей від народного депутата. Мовляв, Ігор Гужва разом зі своїм спільником зажадав 10 тисяч доларів, а в обмін пообіцяв не публікувати провокаційний матеріал. Заступниця затриманого керівника видання вже заявила, що її шефа підставили. А тим часом народний депутат, у якого начебто вимагали гроші, підтвердив версію правоохоронців. Продовжить тему Володимир Хом'як. Головного редактора інтернет-видання «Страна.UA» Ігоря Гужву затримали правоохоронці прямо в робочому кабінеті. В Генпрокуратурі вже пояснили, що журналіста впіймали на гарячому. Він нібито вимагав і отримав від народного депутата Дмитра Лінька 10 тисяч доларів за те, щоб не публікувати компрометуючий матеріал проти нього. Про це написав на своїй сторінці у Фейсбук генеральний прокурор України Юрій Луценко. Добрехався нарешті до правди. За матеріалами ДФС і прокуратури міста Києва поліцією затримано Ігоря Гужву, який вимагав і отримав 10 тисяч доларів за нерозміщення компрометуючих матеріалів на діючого політика. Обшук проводили уже після 21-ї години. В ньюзрумі видання майже нікого із співробітників не було. Натомість близько 20 правоохоронців перевернули все з ніг на голову. Кажуть, що всі вилучені речі задокументували. Мають і відео отримання грошей від депутата. Що ви зараз спокоїте? Вилучені речі. А когда мы можем узнать, что именно вы вылучили? Потому что я пришла на момент, когда вы уже где-то взяли, что-то посчитали. Все в протоколі. Сам же Ігор Гужва свою провину відкидає. Пояснює, справу проти нього сфальсифікували. Так нібито борються із опозиційними ЗМІ. Каже, що при обшуку правоохоронці дозволили собі забагато. Його права суттєво порушили. У мене сили вирвали телефон, якраз той момент, коли я давав коментарі агентству «Українські новини». І предупредили, що адвоката вони не пустять. А от народний депутат Дмитро Лінько, який теж фігурує у цій історії, не сумнівається у винуватості журналіста. Запевняє, що той його шантажував уже давно, тому політик звернувся в поліцію. Є всі зафіксовані аудіо-відеоматеріали, які доводять злочин самого пана Гужви. Більше того, я думаю, що частина їх буде розсекречена для широкого загалу. Цю ж версію озвучив на засіданні Верховної Ради і заступник міністра внутрішніх справ України Вадим Троян. До слова, у присутніх в парламенті депутатів було чимало запитань до представника МВС, адже справа доволі резонансна. Дякуючи, що депутат до нас звернувся ще 31.03. За 3 місяці проведені слідчі та негласні слідчі дії. І дана справа, я думаю, дійде до логічного кінця. А поки Ігор Гужва дає пояснення на допиті, його адвокати вже будують лінію захисту. Кажуть, що при обшуку редакції видання правоохоронці проігнорували закон. Мовляв, хотіли якомога швидше затримати та дискредитувати журналіста. Коли правоохоронці приходять до приміщення без ухвали слідчого суду, при цьому намагаючись сформувати думку, що це було переслідування, знову ж таки, висновки ви зробите саме. Не вірить у винуватість Ігоря Гужви і його заступниця Світлана Крюкова. Більше того, вона припускає, що довести злочин не вдасться, а поліцейські, самі того не бажаючи, лише зробили їм безкоштовну рекламу. То якщо б мені сказали, що все відбувається – це умисно організована піар-кампанія будущого інвестора «Страна.UA», я б поаплодувала, тому що із хороших новостей сьогодні дуже хороші рейтинги у сайту «Страна.UA». У мене і всіх наших колег ростуть підписчики, аудиторія. Журналістка додає, що її колегам часто погрожували. Вони зверталися із заявами в поліцію, однак звернення буцімто ігнорували. Каже, що представникам влади не подобаються критичні матеріали, які публікують журналісти «Страна.UA», тому нібито із ними так зводять рахунки. У журналістській спільноті по-різному оцінюють ситуацію із затриманням Ігоря Гужви. Голова спілки журналістів Сергій Томіленко вважає, що неважливо, на чиєму боці правда. Правоохоронці зобов'язані в найкоротші терміни пояснити на доказах, чому вони затримали Ігоря Гужву. Про це він написав на своїй сторінці у Фейсбук. Міжнародні партнери НСЖУ уже стривожені нічними обшуками і затриманнями. І вимагають, як і ми, аргументованих пояснень саме такій поведінці силовиків. І запитують, чи ця ситуація не є проявом вибірковості.
можливості. Бо тільки днями у Відні на великій міжнародній конференції порушувалася тема системної безкарності в Україні за злочини проти журналістів. Разом з тим, видання «Страна.UA» в першу чергу відоме своєю противладною позицією. Більше того, експерти звертають увагу, що видання публікує матеріали, які більше на руку Росії, ніж Україні. Тому журналісти порталу часто зазнають критики. Їх називають рупором Кремля. Засоби масової інформації в нашій державі, вони повинні бути демократичні, об'єктивно давати події. З приводу «Страна.UA», ну, вже півроку точиться розмова про те, що вони мають якісь необ'єктивно дають інформацію. Владі це не подобається. Фахівці з правоохоронної діяльності припускають, що довести провину Ігоря Гужви буде не так складно, зважаючи на те, що наявні докази доволі серйозні. Наявність самого факту є. Є наявність факту, а саме присутність грошей, які ми бачимо в засобах масової інформації. Необхідно все-таки поставити акцент на документуванні і видачі вірної інформації для суспільства. Якщо правоохоронна система задокументувала факт і нема чого ховати... В іншому випадку у суспільстві існуватиме стереотип щодо упередженості правоохоронних органів. Люди засумніваються в свободі слова, натомість підозрюватимуть, що в країні існує вибіркове правосуддя. Щоб цього не сталося, правоохоронцям потрібно якомога оперативніше довести справу до логічного завершення. А що головне – постійно звітувати про хід розслідування перед українцями. Але поки що, на думку експертів, усе виглядає не надто обнадійливо. Зроблено все не так, як треба. Тобто, якщо в Гужеві є якась діяльність пов'язана з грошима, то це треба було спочатку довести, а потім робити декриміналізоване провадження. Але маски-шоу проти журналіста, проти головного редактора, воно виглядає зовсім недобре. Зараз це виглядає як зазіхання на свободу слова. Я думаю, що нас чекають заяви Дуні Міятович і інших західних структур. Хлопці хотіли показати, що і вони, і НАБУ дуже працюють, навіть більше, ніж генеральна прокурора. А вийшло так, що вони зараз сядуть в калюжу, нічого не доведуть, а журналіст Гужва буде журналістом-страждальцем.